Колона сформувалась навпроти адміністративної будівлі під акомпанемент оркестру Національної гвардії України. Тут ветерани, військові, портовики. Рушили. Біля меморіалу перед покладанням квітів влаштували мітинг. Ветеранів піснями та танцями привітали учні 43-ї школи. На меморіалі вибиті прізвища 38 портовиків, які загинули на Другій світовій. Після молитви почали класти квіти. На цьому місці десант Ольшанського прийняв свій останній бій. Серед присутніх – 80-річний Микола Гордієнко. Розповідає, чому прийшов. Нас завжди сюди запрошують портовики. Особливо ми схиляємося ольшанцям. Тому як моряки – це велика повага до нас і велика пам'ять про наших визволителів міста Миколаєва. Учасників заходу пригостили їжею з польової кухні. Каша гречана з підливкою, бутербродики з салом, чорний хлібчик, чайок з лимончиком, сладенький. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.